ячва, чесна мережка, прутик, солов'янівічка, листва коса, зерновий вивід, рецесь. Скільки там вже нарахував? Не знаю скільки. Ось коса теж лише. З'єднання, черв'ячок, зубкування. Яка техніка найскладніша? Яка? Та нема таких. Мабуть, та, яку я тільки що придумую, не знаю, як її там... Ви придумуєте? Ну, а як же ж? Ну, розкажіть. Ну, вишиваєш, тому що, ну, якось воно не так. Треба тут зробити, ну, наприклад, що в мене було? На виставку повісила рушник родинний, а там у мене вирізування, звичайно, це вирізування. Вишито, ну, один раз обходиться край, а я його обійшла двічі, один, получилося в три кольори і навіть в чотири. Саме вирізування, одна сторона одного кольору, друга сторона другого кольору, доріжка. І ляхівка білим, край обшивається білим, а тоді сірим ще раз